Дуже рада сьогодні зустріти вас, Олександре Олександровичу, на міжнародній премії імені Григорія Сковороди. А ще хочу подякувати за довіру, тому що я сьогодні теж відзначена. Я хочу сказати, я знаю, що вашу творчість давно. Дякую. Що вам цю премію можна було вручити давно вже. Ну так трапилося, що тепер я з приємністю фіксую те, що я підписував цей документ, бо дякую. Я знаю, що ви заслуговуєте такої уваги, такої поваги, підтримки, визнання, бо ви, крім того, що прекрасний митець, співачка чудова, але ви ще багато робите для поширення, для розвитку, для донесення зразків культури безпосередньо до людей, в тому числі виступаючи перед військовими.